ранку. Ми кажемо усім нашим телеглядачам і доброго ранку. Ми бажаємо начальнику Херсонського обласного центру з гідрометеорології Юрію Кіріяку. Сьогодні наша зустріч з ним відбувається на оглядовому колесі. Мабуть, звідси видніше, правда? Доброго ранку. Доброго ранку. Ви знаєте, мабуть, так треба сказати, що зараз глянемо звідси і подивимося, яка буде погода. Але, на жаль, ми так погоду не визначаємо. Я можу сказати, що от ця наша подорож з вами якраз є тою підставою, що вже люди можуть на майські свята виходити з дому, йти на вулицю, йти сюди кататись, десь пікніки влаштовувати, саме тому, що в нас температура буде десь в рамках 23-25 градусів, а іноді до 27 градусів, тобто доволі комфортна погода для відпочинку на майські свята. Ну, тобто, перший весняний пікнік має вдатися, буде абсолютно без дощу, без холоду. Ну, перший весняний пікнік у нас вже був. На Великодні. Це вже буде другий, третій, але саме погодні умови на ці свята, вони доволі комфортні. Єдине, що я хочу сказати, щоб все ж таки пам'ятали, що травень – це грози, і, можливо, комусь буде до речі такий душик добрий. Але навіть ті грози, які можливі, вони будуть на якійсь окремій території незначні. І по станом на цю хвилину ми очікуємо все ж таки доволі комфортну, теплу погоду. Ну, нам, херсонцям, не догодити, тому що то ми хотіли спеки, вже тепла, роздягатися, тепер просимо дощу. Дійсно, ви знаєте, квітень місяць повністю без опадів, це дещо турбує наших аграріїв, але все ж таки це поки що квітень, чекаємо, що буде травень. Травень місяць, за нашими даними попередніми, все ж таки опади будуть, тому що йде навіть 24-28 квітня опади будуть по всій території України, крім Херсонської області. Якщо поглянути на карту, то десь 100-150 кілометрів більш туди в сторону, там вже будуть опади. Херсон у цьому відношенні унікальне місце. Ми все ж таки у себе ми тут організуємо комфортні умови без опадів. Юрій Петрович, ну а ви як розважаєтеся на травневі свята? Рибалка, шашлик, спілкування, як завжди, якийсь дощик, якась гроза, яка трохи вносить свої корективи. Ну і гарний настрій завжди. Як і обіцяли, такий маленький ексклюзив від вас. Рецепт смачного шашлику. Ви знаєте, від мене рецепт смачного шашлику нічого зайвого. М'ясо, цибуля. І більш нічого, спеції трохи. І більш нічого. Саме головне – це гарне м'ясо. З любов'ю підходити до справи. Да. Ви знаєте, сама процедура шашлик – це якраз те. Збираємось, готуємось, десь якось там підготовчі моменти, потім швидко пожарили, з'їли і все. Можемо трошечки вже спрогнозувати літо, яким воно буде, тому що вже відчувається така спека. 2018 рік, він буде дещо такий незвичайний, дещо прохолодніший, ніж 15-й, 16-й, 17-й, на нашу думку. Але у нас завжди є серпень місяць, є 39-40 градусів, і жодного року не було, щоб такого у нас не повторювалося. Звісно, якісь ранкові побажання напередодні травневих свят для всіх наших телеглядачів. Гарного настрою. Саме від нас залежить, які будуть свята, який у нас буде настрій. Якщо ми самі собі, скажімо так, влаштуємо гарне свято, то і настрій буде гарний.